Виборець Новоставецької сільської територіальної виборчої дільниці Григорій Вальчук розповідає, селу не вистачає фінансування та сподівається, після виборів це зміниться. Ну, я думаю, що піде в кращу сторону, набагато краще, тому що місцевий бюджет буде свій бюджет, буде своя ОТГ, будуть свої кошти, розпоряджатися своїми коштами, звичайно. 2190 виборців на 5 дільницях Новоставецької об'єднаної територіальної громади сьогодні обирають депутатів та сільського голову на наступні 5 років. У гарному гуморі та з надією на краще до територіальної виборчої дільниці йшов виборець Петро Рудюк. Каже, селу потрібен хороший керівник. Хороший настрій, чекаємо перемін на краще, може щось буде. Вибір було вже зроблено давно, минута справи і все. Цьогоріч на посаду депутатів Новоставецької об'єднаної територіальної громади балотується 88 осіб, розповідає голова Новоставецької сільської територіальної виборчої комісії Світлана Кислюк. За її словами, сільського голову обирають поміж двох кандидатів. У нас ніколи не було так багато кандидатів. Це основна відмінність. Було два, три, ну так, щоб вісім, сім, не було ще такого на округ. Тому трошки важко зорієнтуватися людям. На момент зйомки на 5 дільницях Новоставецької об'єднаної територіальної громади 45% виборців проголосували. Голова сільської територіальної виборчої комісії розповідає, найактивніші громадяни голосують в першій половині дня. Порівняти з минулим разом, то майже така сама. Зранку більше, трошки більше після обіду, а вже ввечері зовсім мало. Але в нас люди активні. Я вже була тут, в 7:15 почалось засідання комісії, як правильно, і в 8 годин запустили першого виборця, який захотів проголосувати. Спостерігач Новоставецької сільської виборчої дільниці Олександр Денисюк каже, правопорушень не зафіксував. У разі їх появи звертатимуться до голови виборчої комісії або правоохоронних органів. Ні, серйозного не було нічого. Все проходить, скажімо, в межах норми. От тільки що старші люди приходиться направляти, показувати, от трошки з віком погано орієнтуються. Старатися вирішувати проблеми на місці і повідомляти старших, так скажемо, що є така ситуація, і прикладати зусилля для їхнього вирішення. Віддати свій голос вдома вирішили 32 особи, розповідає голова Новоставецької сільської дільничої виборчої комісії Оксана Євтєєва. Каже, для цього відправляє двох спостерігачів та трьох членів комісії. На даний момент у нас 32 по НСП. От тепер пішли з переносною кабінкою, але ще даних не було про порушення. Три члени комісії, один з виборчою скринькою, один з виборчими бюлетенями і один зі списками. І пішли спостерігачі, звичайно. Виборчі дільниці завершать свою роботу о 20-й годині. Після того бюлетні для підрахунку голосів передадуть до Новоставецької сільської територіальної виборчої комісії, каже Світлана Кислюк. Анастасія Олексюк, Віктор Кривий, новини, Поділля, Центр.